Ducha Świętego. Pan z wami. I z duchem Twoim. Witam was, drogie braty i siostry, na tej Eucharystii, na tej Świętej Mszy, w uroczystość objawienia Pana. Bo tak samo, tak jak my się śpiewali, troch королев, troch мудрецов, які прибили, как отдать хвалу Пану Иисусу. Сегодня пребываем так само, как нашим життям отдать хвалу Богу. Хочемо прийти до Єзуса, бо Він вельми близько кожного з нас. І потрібно тільки зробити ось цей крок до Його, як знак того, що у нашому серці є це прагнення зустрітися з Ним, злучитися з Ним і дозволити Йому переміняти, обновляти наше життя. Як угодно удільничати в цих святих таємницях, стане у правді перед Богом і перепросимо Його за всі наші гріхи і провини, щоб могли з чистим серцем скласти ту найсвятішу як віру. Сповідаюся Богу всемогутному, і вам, брати і сестри, що згрішив я вельми, думкою, словом, учинком і занедбанням. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу, найсвятейшу, завсёды Панну Марію, усіх ангелов і святих, і вас, брати і сестри, помолиться за мене до Пана Бога нашего. Нехай змилується над нами Бог усемогутний, отпустивший нам грехи, і доведе нас до життя вічного. Пане, змилуйся. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся. Христе, змилуйся. Yes.
Эту святую мшу отправляю интенции, молитвуючись о Божому благословенні, всіх потрібних ласках, далі здоров'я для Валентини, з нагоди дня народження, так само за тих, хто її опікується, о Божому благословенні, так само здоров'я для їх. Так само молимося за Петра. Молимся. Боже, Ты святлом цудовные зорки объявил сёння народом Твоего единородного Сына. Дай просим, как мы, что уже спознали Тебе праз веру, были доведены до сузирания бляску Твою величию, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живи и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Когда трошки пройдите сюда наперед, ближе до алтара, не бойтесь. Читание книги пророка Исаии. «Устань, святися Иерусалим, бо пришло Твое святло, и слава Пана узышла над Тобою, бо востемра покрые землю, и змрок народи, а Пан узыдет над Тобою, и слава Ягоная з'явится над Тобою, и пойдут народы до Твоего светла, и короли до бляску Твоего усходу. Узними в очи свои и погляди на вока. Усеяны збираются, идут до Тебе. Сыны Твои приходят сдалек, и дочок Твоих несуть на руках. Тады убачишь Ты и зазяешь, затрапечь от радости сердце Твое, бо багаті мора попливуть до Тебе. Прийде до Тебе скарб народов, закрые Тебе множество верблюдов, молодых верблюдов з Мадияну из Эфы. Усеяны прийдуть саби, принесуть золото и кадила, и обвящать будут хвалу Пану. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Усе народи світу будуть служить Пану. Усе народи світу будуть служить Пану. Боже, дай суд Твой королю и сыну короля Твою справедливость. Нехай судить народ Твой справедливо, и пригнеченных Твоих поводле права. Усе народы свету будут служить Пану. У дни ягоные за красує справедливость, и великий спокой, аж покуль не зникне месяц, и буде он пановать от мора до мора, и от реки аж до краю земли. Усе народы свету будут служить Пану. Короли Тарсису и островов принесут Ему дары, короли Арабии Сабы складут данину, и поклонятся Ему все короли, и все народы будут служить Ему. Усе народы свету будут служить Пану. Бой он вызволить убогого, який Його клича, і пригнеченого, який допомоги не має. Змилуется он над бедным и убогим, и души бедных уратует. Усе народы свету будут служить Пану. Читання послання святого апостола Павла до Ефесців. Брати,
вы чули про уделение ласки Божией, даденной мне для вас, бо праз объявление мне была открыта таямница. И она не была открыта Сыном Человечим у минулых поколениях, так как теперь открылась святым апостолом Ягоным и пророком праз Духа. Это значит, что язычники являются наследниками и членами одного тела и соудельниками обетования в Иисусе Христе праз Евангелие. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Ми бачили зорку Ягону на усході і прийшли поклониться Йому. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія поводле Матвея. Хвала Тебе, Пане. Коли ж Єсус народився у Бетлеємі Юдейськім, у дні короля Ірода, ось мудреці з сходу прибули у Єрусалим, кажучи: «Де новонароджений король юдейський? Бо ми бачили зорку Ягону на усході і прийшли поклонитися йому». Почувши это, король Ирод занепокоился и весь Иерусалимский. И он собрал усих першосвяторов и книжников народ и пытался у них, где повинен народиться Мессия. И они сказали ему: «У Бетлееме Юдейским, бо так написано пророка: и ты, Бетлеем, земля Юды, ничем не меньше род городов Юды, бо з тебе вийде володар, який буде пасвіць народ мой Израиля». Тады Ирод, потаемно покликавши мудрецов, выведал у их про час з'явлення зорки. Пославши их у Бетлеем, сказал: «Идите и старанно шукайте дитя. Коли знойдете, поведомите мне, как и я пойшов поклониться ему». Яны ж, выслухавши короля, пошли. И вось зорка, якую яны бачили на усходе, и шла перед ими, покуль не пришла и не стала на место, где было дитя. Убачивши зорку, яны вельми узрадовались. Увайшовши в дом, яны убачили дитя с Марией, мать его, и упали и поклонились ему. И отчинивши скарбницы свои, ахвяровали ему дары: золото, кадила и мирру. И попередження у сне, как не вертаться до Ирода, іншей дорогой одошли у свою країну. Это слово Пана. Хвала Тебе, Христе. Умиловане у Христі, брати і сестри, сьогодні ми разом з усім Костьолом świadkują uroczystość objawienia Pana. To najstarsza uroczystość w Kościele. Nawet ona była jeszcze raniej, czym świadkowali Boże Narodzenie. Zdaється, no bo jak od razu już Boże Narodzenie, a później objawienie. Tak naprawdę, kiedy poglądamy tradycję, historię Kościoła, to właśnie ta uroczystość była той pierwszej. Później już weszło u liturgii, właśnie to tak uroczyste, tak jak my przeżywamy same obchód Bożego Narodzenia. I właśnie ta dzisiejsza uroczystość zapraszają ich nas do tego, jak my przyglądali się właśnie tym podziejom, w jaki sposób Bóg objawiaється. Bo kiedy to objawienie Boże, to w jaki sposób Bóg objawiaється, pokazuje siebie człowieku. I
бачым гэтых мудрацоў, каралёў з усходу, якія прыходзяць кіраваны гэтай зоркай. І ў гэтым усім, і, канешне, бачым у першую чаргу адзін са спосабаў дойсці пазнання Пана Бога. Гэта наш розум. Бо розум дазваляе нам, гледзячы на тое, што вакол нас ёсць, на гэты ўвесь сусвет, той бачны і небачны для вока людскога. Чалавек даходзіць да пазнання велічы Пана Бога, адкрывае яго усемагутнасць, адкрывае вось тое, што ён як творца дае пачатак усяму жывому. І розум прыводзіць мудрацоў у Іерусалім. Прыходзяць у гэты палац Ірада вось запытаннем, дзе тое дзіця, якое мела нарадзіцца, дзе кароль, які меў прыйсці. Вось той велькі, бо прыходзіць куды? Прыходзіць у палацы. Не прыходзіць яшчэ ў стайні, не прыходзіць яшчэ так, як мы ўжо ведаем, але прыходзіць месца, якім здаецца, бо калі гэта мае быць кароль, то дзе ж ён мае нарадзіцца, калі не ў палацы, калі ў чымсьці гэта. Бог, розумам мы можам пазнаць Бога вялікага, Бога ўсемагутнага, Бога, які стварае ўсё наваколе. Але толькі Божае Слова дазваляе нам пайсці ў Бэтлеем, каб пабачыць Бога маленькага, Бога, які уцелавіўся. Без Божага Слова, без дару Божага натхнення мы, як людзі, не ў стане спазнаць вось гэтага Бога, які прыходзіць у маленькім дзіцяці. Паглядзіце, што да гэтых мудрацоў прыходзяць кніжнікі, першасвятары, якія, чытаючы прарока, кажуць, што ён павінен быць нарадзіцца ў Бэтлееме юдэйскім. У Бэтлееме юдэйскім. І пачуўшы гэта слова, прыняўшы яго, яны ідуць, каб аддаць хвалу Пана Бога. Яны у жыцці нашай веры недастаткова толькі вось затрымацца на гэтым разумовым пазнанні Пану Бога. Адкрыцця толькі інтэлектуальным, пазнанне гэтага свету. Бо адкрыццё і пазнанне Пана Бога, вось той, які прыходзіць як дзіцятка, той, які ахвяруе сябе на крыжы, каб збавіць кожнага з нас. Прыходзіць пазнанне гэтага Бога толькі праз Божае Слова, праз углыбленне, праз прыняцце гэтага Божага Слова, якое нас напаўняе і адкрывае вось гэту таямніцу, які з'яўляецца для кожнага з нас вось гэтым святлом. Святлом, якое, як тая зорка, асвятляе вось гэты шлях. Менавіта Божае Слова. Таму так важна і патрэбна, каб у гэтым пазнанні, адкрыцці Пана Бога сапраўды заглыбляліся і наталялі сябе менавіта гэтым Божым Словом. Яны, але апроч, кажуць, дазвольце дзецям прыходзіць да мяне. Ну, цікава ім тут больш. У гэтым. І яшчэ адзін такі момант, на які варта сёння было б звярнуць увагу і які паказвае пэўную праўду. Ведаеце, мудрацы ішлі 1000 кіламетраў, каб дайсці да збаўцы, каб аддаць хвалу Богу, каб яго спазнаць. Яны паканалі вельмі такі цяжкую дарогу, труд вось гэтага пазнання, адкрыцця. Але ты, якія былі побач, вось гэта першасвятары і кніжнікі і Ірад, то што мы бачым? Яны застаюцца ў Іерусаліме. Яны не ідуць у Бэтлеем. Калі хто быў у Святой Зямлі, то ведае, што Бэтлеем знаходзіцца ад Іерусаліма вельмі блізка. Нам здаецца, што это трэба далёка кудысьці было ісці, а в рэальнасці это 7 кіламетраў. Ведаеце, у цэнтр, у Мінск нам 13 трэба. Это бліжэй папросту, чым нават гэта. Гэта вельмі блізка так направду. Але гэта так направду стаў такім далёкім шляхам. Яны паслалі гэтых мудрацоў і сказалі: ідзіце ў Бэтлеем, і там яго знойдзеце.
але самі не вирушили, самі залишилися в Єрусалимі. Ми маємо справді великий дар, бо у більшості з нас це ті, які виховалися, виросли так направді у віруючих сім'ях, у глибині познання Божого Слова, традицій, прикладу наших близьких. І для нас цей шлях, так направді, вельми короткий в тому сенсі, що нам ближче і легше дійти до познання Пана Бога, до близькості разом з Ним. А напевно є шмат тих, які проходять цей шлях, такий, який вимагає, потребує від їх висілку, потребує від їх намагання таких моцних, бо не мали прикладу, бо не було близьких сім'ї, які показали, які навчили, бо виховувалися, може, осередці, які приворожені віри. Але вельми часто так буває, що ті доходять до близькості Бога, доходять до цього Вифлеєму. А ті, які усе мають, які якби усе їм дадено, застаються на місці і не роблять цей крок, не йдуть хочеш кришку наперед. Святий Августин, коли коментуючи цей момент, коли першосвятари і книжники кажуть мудрецам, ідіть у Вифлеєм, там його знайдете, каже, це якби порівняти, каже, якби ті, які показали мудрецам, ідіть до криниці живої води, там, де є життя, а самі залишилися на місці і померли просто з праги, зі смаги. Це настільки якби розмінається сутністю, ніби мали все для того, щоб споткати Пана Бога, щоб поклонитися, щоб познати у цим народженим маленьким Ісусі Христі Месію Збавцю. Але їхнє серце залишилися закриті. Це питання для нас, чи ми вийдемо з Єрусалима у Вифлеєм, чи пройдемо цей шлях, czy poznajem przychodzić Zbawców. To znaczy nie tylko tym, że сьогодні визнаємо нашу віру в Його, але це відбувається mianowicie przez перемену нашого життя, przez наше щоденне навертання. Це є переход з Єрусалима в Вифлеєм. Ось коли живий, правдивий Бог, Ісус Христос, вельми конкретно переміняє нашу щоденність, переміняє наше серце. Молимося сьогодні в особливий спосіб, переживаючи це урочистость об'явлення Пана, щоб Бог об'явився в нашому житті, щоб Він проявився у нашій щоденності, щоб ми скористалися з тих великих можливостей, які маємо в нашому житті, про те, що маємо віди, маємо Боже Слово, і щоб пройшли цей шлях від Єрусалима до Вифлеєма, щоб своїм життям віддати хвалу Богу. Амінь. Вызнаем нашу веру, веру в единого Бога, на Строителя неба и земли, у всего важного имя важного, и у единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Отца народженного, перед всеми веками, Бога от Бога, святого от святла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносудного Отцу, раз якого уже сталося, и Он для нас, людей, и для нашего славления, зашел с неба и утеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и ставший человеком, укрыжованный так само за нас, при Понским Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, погода Писания, и взошел на небо, сядет праворуч Отца, и знов придя в хвале, судить живых и померлых, и яко володарству не будет конца. Веру Духа Святого, Пана и Животворцу, який з Отца и Сына походит, якому разом з Отцом и Сыном належить поклонение и хвала, який промовлял праз пророков, веру в один и святый католический апостольский костел, вызнаю один и крест для отпущения грехов и чекаю воскрешения померлых и життя
вічного у будущем світі. Амінь. Да Бог, який жадає збавити усіх людей, узнесем наши супольные молитвы. Молимся за всіх християн, каб яны заўсёды памяталі, што іх сапраўдная айчына знаходзіцца ў небе. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за святого Айца, каб яго пастырская паслуга спрыяла ўсталяванню ў свеце справядлівасці, спакою і любові. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за наших добродеяў, каб яны атрымалі за сваю шодрасць багатую знагароду ў валадарстве Хрыста. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за навукоўцаў, каб іх даследаванні дапамагалі ім самім і іншым людзям у пазнанні Христовай праўды. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за памерлых, за якіх ніхто не моліцца, каб яны атрымалі вечную ўзнагароду. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас тут прысутных, каб мы спазналі ў нашым жыцці радасць і спакой ад Божага дзіцяці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся об даре здоров'я, всіх потрібних ласках для Валентини з нагоди дня народження. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся так само за тих, хто опікується, так само потрібних ласках і здоров'я для Петра. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нашу країну, Білорусь, дари супокою, а відкритті людських серців на приходячого Пана Єсуса Христа, на Його Слово. Молимся о справедливости, правде, вызволении вязням, об даре здоровья для хворых и потребных ласках для медиков. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. И всіх тих наших інтенцій, з якими сьогодні приходимо, на эту Евхаристію звертаємося до Пана Бога. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Всемогутний Боже, вислухай наші молитви і учини, каб адорене Твоєю ласкою ми завсюди тривали у єдності з Тобою. Праз Христа, Пана нашого. Номер 172. Чому ж сьогодні ночка одніє, і як от сонця небо ясніє? Христос, Христос нам народився, Божим світлом грішний світ озарився. Христос, Христос нам народився, Божим світлом грішний світ озарився. Чому ж сьогодні з неба ангели збирають дивно веселі? Христос, Христос нам народився, Божим світлом грішний світ озарився. Христос, Христос нам народився, Божим світлом грішний світ озарився. Чому ж сьогодні люди співають, та й приносять Бога славляють? Христос, Христос нам народився, Божим світлом грішний світ озарився. Христос, Христос нам народився, Божим світлом грішний світ озарився. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу офяру, принял Бог, Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийняв віру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Пани, просим Тебе, ласково взглянь на дары Твоего костела. Ужо не золотого така діла і міра, але Єсус Христос, який у гэтых дарах виявляється. Яго складаємо ахвяру і споживаємо, який живе і володарить на віки вічні. Пан з вами. У гору серце. Господи,
нашему. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, сёння Ты аб'явіў таямніцу нашага збавлення, сёння Ты з'явіў нам святло народа, Твайго Сына Езуса Христа. Калі Ён прыйшоў на зямлю, як смяротны чалавек, Ты адарыў нас нанова удзелам у Яго вечнай славе. Таму неба і зямля захапленнем спяваюць Табе новую песню, і мы з усімі хорамі анёлаў прославляем Тебе, разом з імі ускликаючи. Святий, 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 Пан Бог всемогутний, небо і земля, полные хвалы Твоей. Осанна, осанна, на вершинах, осанна, осанна, на вершинах. Сапраўды Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Овершаем смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскрешение и шагаем Твоего прыся в Твоем. Вспоминаючи смерть и мертвых повстания Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавления, дякуючи, что учинив нас годными стоять перед Тобой и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святый собрав у одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой, рассеянный по всем свете, досконаля в любови, разом с папом нашим Францишком, біскупом нашим Казимиром и усім духовенством. Пам'ятай так само про братов и сестер наших, які поснули надій на воскрешення, і про усіх, хто у Твоїй ласці дійшов з гэтага світу, і дозволив убачити світло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел у житті вічному, у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом и пречистым обранником, со святыми апостолами, святым Яном, святым Максимилианом, святым Яном Павлом II и всеми святыми, які спрадвеку подобалися Тебе, как з ими мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего Иисуса Христа. Раз Христа с Христом и у Христе,
Tobie Boże Ojcze Всемогутny, u jedności Ducha Świętego, usia paszana i chwała, raz u siebie i wieczny ja. Amen. Сын Божий стал человеком, как мы могли стать детьми Божьими. Тому полной вдячности осмеливаемся казать. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, а избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, избав нас от всего злого. Да ласкаво супокой дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были завжди вольны от греху, захованы от усіляка неспокой. Чекали исполнения счастливой надеи, присти збавца нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, на веру Костела Твоего, и будь ласкаво згодно с Твоей волей дарить их супокоем и едность. И живешь и володариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокоя. Щасливые покликали на вечеру Ягону. Пане, я не варты, как Ты вошел до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Мы бачили зорку Ягону и на всходе, и пришли поклониться Пану. Номер 151. На листочку, к сожалению, нет.
164. И на листочек. Я прибегли пастухи у Бетлеем, заспевали песню, что и мы пяем. Слава на вышинях и спокой на земле. Слава на вышинях и спокой на земле. И с покорой кланялись все Ему, отдали большому Богу нашему. Слава на вышинях и спокой на земле. Слава на вышинях и спокой на земле. А вместе ангел святый отсюда там, неведомых на земле ранее людям. Слава на вышинях и спокой на земле. Слава на вышинях и спокой на земле. Молимся. Просим Тебе, Пане, завсюди і всюди йди перед нами светочем небесным, как чистою душою ми спостигли таємницю Евхаристії, у якої берем удел згодно з Твоєю волею, і з радостю її приймали праз Христа Пана нашого. Це не згодно з традицією. Наприкінці сьогоднішньої літургії хочемо освятити крейду, кадила і воду. Давайте. Перед тим, як пойдемо додому, будуть благословені крейда, кадила і вода. Крейдой позначаем двери, а водой крапляем дом, на знак, что мы приняли у свое жилье утеловленное Божие Слово. Молимся, как Христос Пан у гэтым годе завсёды был з нами, і как кожний, хто його шукає, як мудреці з усходу знайшли його у нашій сім'ї. Боже, одиное и вечное светло, Ты привел мудрецов до Твоего Сына и объявил Его им як владара над владарами. И они, поверивши, поклонились Ему и принесли свои дары. Мою ласку благословить гэтую крейду до позначення дверей нашого жилья, у яким ми прийняли світло Твоего об'явлення. Учини, как мы становились еще больше досконалым світлом для світу, особливо для тих, хто Тебе шукає. Боже, благослови кадила, как его приемный вода узносився рядом с нашими молитвами до Твоего обличчя, з'єднане з Твоїм Сином, який поселився серед нас, как объявить нам Тебе, и який сидить праворуч Тебе, как завсёды заступаться за нас. Просим, учини наши домы, наполненные сегодня водором кадила, местом штоденной молитвы. Пане Боже всемогутный, выслухай ласкаво нашей молитвы, коли мы узгадываем дивосную справу нашего створения, еще больше дивосную справу нашего откупления. Благослови эту воду. Ты створив її, как давала уродливость нивам, как умацовывала и очищала наше тело. Ты так само учинил воду приладою Твоей милосердности. В образе її Ты вывел свой народ з неволі и наталил его смагу в пустыне. У проотказаннях пророков вода была знаком нового заповіту, який Ти пожадав заключити з чоловічеством. Нарешті, праз воду, яку Христос освятив в Йордані, Ти обновил у купелі одрадження нашу сапсованную натуру. Нехай же гэтая вода нагадывая нам принятых рост, как мы радовались разом с нашими братами и сестрами, охрещенными в часе пасхальных урочистостей. Праз Христа, Пана нашего. Номер 154 и на листочек.
wyjściu na stoliku, można będzie tak samo zabrać z sobою, jak poznaczyć двери naszych pomieszkań tymi łacińskimi literami KMB, zluczając ich krzyżykami czy plusиками, niektóre кажуть по-разному, i napisawszy 2021 год. Kiedy wiedаем, что эти литеры означают такие две традиции маем. Одни, что первые литеры tych мудрецов, які прибыли до Єзуса, щоб подати йому хвалу. Ну, а так само в те слово Христос менціона бенедика. Христос нехай благословляє наше помешкання, місце, де ми живемо. Це знак того, що приймаємо Христа справді у нашу щоденність. Нехай цей напис так само свідчить тим, хто буде проходити побач з нашими квартирами, помешканнями, тим, що тут живуть християни, тут живуть ті, які прийняли Христа у своїй сім'ї. І сьогодні так само наші брати православні виходять у святкування Божого народження, коли мають своїх близьких, може родних, знайомих, які так само сьогодні святкують, розпочнуть святкувати цю урочистість Божого народження, передавайте наші так само наші пожадання, нехай Бог їм благословляє, об'являється, нехай наповняє їх на серце тим світлом, який приносить Бог, світлом повної надії і радості. А на цей час переживання сьогоднішніх святок прийміть Божє благословення. Pan z wami I z duchem Twoim. Pochylicie głowy na błogosławienie. Bóg, jaki poklикał was z ciemry u swoje cudowne światło, niechaj szczodra doryć was błogosławleniem i umocuje wasze sercu wiery, nadziei i lubowi. Chrystus, jaki сьогодні з'явився світу, як світло, що зяє у темрі, нехай допоможе нам з вірою йти за її, як ми були світлом світу. Бог, який світлом зоркий, привів трьох королів до збавці, нехай і вас після земного вандровання приведе до незгасного світла свого володарства. Благословлення всемогутного Бога, Отця і Сина і Духа Святого, нехай сиде на вас і застанеться назавсюди. Ідіть у супокої Христа. Дякуєм Пану Богу. Святе Архангеле Михайле, Держи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокусу і пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божою, скинь у пекло шатана і інших злих духов, які на злуку душу мою спасвіться. Амінь. Найсвятейше серце Єзуса, Змилуйся над нами, беззаганне серце Марії, будь з нашим порятунком. Святе Архангеле Михайле, Молися за нас. Номер 159. Над землею тяє, радостную вестку людям обвещає. Не спи, будися, Христос народився, з неба радость знамениться, тебе веселиться. Не спи, будися, Христос народився, з неба радость знамениться.
Євангеліст, молися за нас. святий Максимілян Марія Кольбер,